Карпати. Для України це не просто гори. Мальовничі, часом небезпечні, часом загадкові. Карпати вже давно перетворилися на символ України. Именно в Карпатах находится географический центр Европы и самая высокая точка Украины – Говерла. Прут – одна из чистейших рек континента, а на сваях из карпатской лиственницы построена сама Венеция. А еще у карпатских горах народжуются песни про цей незрівняний, чудовий, а головне – рідний край. Чарівний край, черемоша й прута.